На старі буханці Євгенве за дорогами, які ще нещодавно були під контролем російських військових. Ну вон водокачка, це там вони вже були. А водока, тобто ми вже їх приїхали. Це ми вже їдемо по ну там, де вони сиділи. Євген Одесит, військовий 22-ї бригади ЗСУ. У нас була своя група, ми займалися, ми спортом займалися і ну, жили таким життям, знаєте, якби. І прийшов момент, ми завжди думали, ми тренувалися, щоб захищати, ну, тримати оборону в Одесі, якщо вони прийдуть. Ну і прийшов один такий момент, що я зрозумів, краще їх зупиняти тут. І якщо мене або оператора запитати, що запам'яталося під час зйомки найбільше, відповідь буде єдиною – настрій і усмішка нашого провідника. Як у вас зараз тут? Тепленько. Тепленько. Міна! Мінометні розрахунки біля Кліщівки працюють практично цілодобово. Тільки один міномет може за день відпрацювати до сотні снарядів. Міна! По Кліщівському переїзду працюємо. В залізничному цьому? Да. Де ще штурмують. Міномет Євгена підтримує українську піхоту та потрохи просувається вперед. Ну, це дуже відповідально, тому що ти розумієш, якщо щось з міною не так, може бути недольот, може бути перельот, і ну, ти підведеш своїх хлопців. Міна! Та поки штурмові підрозділи намагаються просунутися, у Кліщівці окопується піхота. Ситуація настільки динамічна, що координати міномета часто змінюються. Коли противник намагається відбити наші позиції, то ми його відганяємо. Часто він намагається йти в контратаку? Регулярно. Регулярно, да. Його явно дуже злить, що ми в них позиції забираємо. Да. Міна! А що ви смієтесь? Так скажіть, що? Так кажіть. Та що, зараз десь прилетить. Хто виграє війну? Ну, не штурмовики. Виграють війну ті, хто заходить після штурмовиків. Це такі, як наші хлопці з рот, там, наприклад. Попробуйте всидіти, коли ну, по вам шмалять, андо, ви чуєте, так? Да? Ну, штурмовики, вони забігли в посадку, штурмували там і вернулись назад, да? Наші хлопці заходять, вже займають позиції і сидять там. Оце на самом ділі страшно. Всі лісопосадки біля Кліщівки зараз всипані російськими речами. Ось це, наприклад, спальник російської армії. Справа в тому, що всі ці лісопосадочки, всі позиції, вони раніше були під контролем російської армії, а тепер на них окопується вже армія українська. Ми їм накриваємо ящики, буває накриваємо бліндажі. Ага. Ну так, чисто для цього використовуємо. Взагалі в ці посадки то багато було і мертвих, і спорядження їхнього було. Російських, так? Да? Російських, так. Да. Місцеві поля ще разу нагадують ціну боїв за Кліщіївку. Як їх називають? Окупант. Так. Да, для нас. Для нас. Він не дійшов додому, бачите, він можете зняти, мамі його показати. Тіла російських військових з полів намагаються забрати. Коли такої можливості немає, у загиблих шукають хоч якісь документи. Мацаков Олександр Борисович, 78-й год рождення, город Лагань, Республіка Калмикія. Ось це його цей. Офіцер запасу. Це командир, дав. Це їхній командир був. Це вже командирська рація, типу? Так. Да. А як воно буде після війни, вже побачимо. А як буде, як? Важко буде. Важко буде? За рахунок чого? Емоційно? Ну, ви самі бачили, ну, коли другі ригають, да, то що ми робимо. Ми по ночам заходили на позиції, ми і ставали на цих, ну, п***ків, да. І, ну, знаєте, там і запахи такі. І немає жалю якогось, знаєте. Так. Зовсім недалеко від російського лежить тіло українського військового. Кліщіївка – місце багатомісячних запеклих боїв. По формі пізнав. І зелений скотч. Зелений скотч. А, вон, є. Форма вся наша, зимня. А ти не дивився, документів немає? В бушлаті всі кармани відкриті. Не було? І дивився на шиї, бо на шиї, коротше, нема нічого. Останки збирають у пакет, його передають медикам для встановлення особи офіційно. Тільки після цього військового можна поховати. До сьогодні цей солдат вважався зниклим безвісти. Нижня частина. Це голова. Частина а, так це була. Шліск.
І тільки під час цієї процедури усмішка сходить із обличчя Євгена, але ненадовго. Після передачі тіла Медроті Євген знову повертається до бойової роботи. Для поганих моментів в максимум 15 хвилин встав, витерся і пішов далі. Ну, тут завжди треба бути на позитиві. Ну, в кожній ситуації треба знаходити позитивні моменти. Міна! Тому що, якщо ми будемо грузитися, знаєте, постійно плакати, ну, далеко ми не зайдемо. У вас є ще внутрішні сили? Так. Ну, ми тільки до кінця, тільки вперед. І знову усмішка. Да. Якось так. Все буде добре. Борис Сичалко, Сергій Дикун для Радіо Свобода.